Вітаю! У ефірі прогноз погоди у цілових столицях світу. Сьогодні розповім вам про очікування синоптиків на 19 липня, а поки перейдемо до новини. В одному з найбільших міст Китаю побудують дата-центр компанії Apple. Це перший такий проєкт в Україні. Він допоможе пришвидшити роботу сервісів корпорації для тамтешніх користувачів. Новий об'єкт працюватиме від відновлювальних джерел енергії. А тепер про погоду. У ділових центрах Європи буде тепло. Найвище піднімуться стовпчики термометрів у Мілані до позначки плюс 28. На 4 градуси нижчу температуру прогнозують у Брюсселі. Трохи прохолодніше буде в Амстердамі. Там обіцяють 3 мінімум. У великих містах Америки погода теж буде різною. Найбільше пощастить тим, хто збирається у Нью-Йорк. Після цього місто радуватиме сонце, яке світитиме увесь день. В інших ділових столицях обіцяють хмарність. З неба над Вашингтоном та Мехіко не впаде жодної краплини. В індійському місті Делі температура буде такою ж, як у Пекіні. Вона становитиме 32 градуси вище нуля. В обох містах прогнозують опади з грозами. Сухий день чекають у Токіо та Сеулі. Столиці Південної Кореї здивували відвідувачів ясною погодою. Погода в Україні буде ясною увесь день. Безхмарне небо пануватиме також над діловими центрами Об'єднаних Арабських Еміратів. В Ар'яді буде спекотно. Синоптики прогнозують 45 градусів вище нуля. Стовпчики термометрів у Дубаї зупиняться на 3 позначки нижче. 19 липня у більшості ділових столиць світу буде тепло. Найнижчу температуру 17 градусів від позначкою плюс зафіксують у Вашингтоні. У багатьох містах чекають на опади. Та незважаючи на це, бажаю вам успішних відряджень, щоб час вистачало не лише на вирішення робочих питань, а й на відкриття нових місць.